Вранці на вулиці Чумацькій в районі Дальнього пляжу сталося ДТП. Близько 10 години 19 хвилин отримали повідомлення на службовий планшет про ДТП з травмованими по вулиці Чумацькій. Прибувши на місце виклику, виявили автомобіль «Opel Vectra» на іноземній реєстрації. Виїхав на обочину, в зв'язку з чим не впорався з керуванням, оскільки автомобіль став некерованим, скажімо так. І все, після чого його ще здійснив наїзд на піньоксхого дерева. Від удару машина перекинулася на дах. В автомобілі був 20-річний водій та 17-річна пасажирка. Хлопець від госпіталізації відмовився, а дівчину із політравмою відвезли в обласну дитячу лікарню. Закрито черепно-мозкову травму, підозра на фуз мозку, забійна рана величної іскроневої ділянки голови справа, закритий перелом правої величної кістки, також закрита травма кульшового суглобу і забій поперекового відділу хребта. Звичайно, це все попередні діагнози, які потребують уточнення. Наразі слідчі з'ясовують всі деталі аварії.